Дуже далеко. У мене 105 людей населення. Скільки у вас? Десь 20. А, 20 тисяч. Ви дивіться, ви ніколи не робіть паузу між 20 тисяч. Типу, я думаю, ого, це ж ви тут, виходить, це 5% населення в цьому, розумієте? Так, підіграєте там. Давайте, ви дитина. Тато. Стійте, тако витіпав, за кулісами. Тут вже не видно, все, в стебнику. Тато трошечки пізно забирає дитину з дитячого садочка. Ви що, ну? Да. Пізно прийшов, ну, 22:40, то що я. Я скув усім, віддайте дитину, я прошу, віддайте дитину, то мій маленький. Ти біжи, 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 моє сонечко, ух ти, ух ти. Я не що, так довго не забрав? Пішли нам треба, стебник вертатися. Ой, моє сонечко, хороше, пішли, пішли, чутки здоровий, лабань. Що ти дзикаєш, двері відкриті? Що ти сварився? Ти що не мене? Ти де був? Хто? Ти! Дитину Санька забрав, що він сам мав прийти. Ой! Привіт, о, Саня! О, то вже мій чи? Ти де коси взяв? Дитину, синочка додому привів, мій син, моя радість, моя вдома, синочка, не мама свариться, ну все буде добре, мій синок тут. В нас взагалі-то дочка. Зять. А де моє сонечко, де моя красунечко? Наверно, там з сватами йде, я не знаю. О, Мінську! Людина зіграла! Не можемо йому дати два запрошення. Де наш валік? Де наш організатор? Прийдеш на вас? Якщо... В 19:30. Прийдеш? Давай, ми дамо запрошення. Ти підіграв. Так, ну що ж, дорогенькі, а ну давайте так, щоб ми знову таке невеличке опитування зробили. Підніміть руки тих людей, які вже придбали квитки на наш концерт. Підніміть руку. Так. Опускайте. А хто не придбав, підніміть руку. А придбаєте, правда ж, прийдете на концерт. Бо трошки більше номерів, трошки активніше. По-перше, ми будемо в костюмах. Що, нагляжені дуже сильно. І, та, да, і там душа не буде. Також. Можна, дивіться, можна зі своїм приходити, ви там не переживайте. В ті ці дудочки можете щось з колою розмішати собі. Чи не можна таке говорити? Не можна? Ну, тоді з водичкою приходьте до нас. Так, ну що ж. Готові? Да, ми тоді вас всіх запрошуємо. Буквально через, скільки нас? На 19:30 у нас відбудеться концерт, тому всіх чекаємо там. Бачу, що з бювета підходять, мужчина вам підходить. Тому зараз я всіх хочу, чекаємо. Вибач, будь ласка, може так. Я вриваюся в цю історію? Я так хочу, щоб оцей талановитий, це один з самих талановитих лігосмічників. Давайте поаплодуємо Дмитру Голубову. Він реально все. Я хочу, щоб я не хочу, щоб люди пішли зараз. Будь ласка, чи це на водичку, чи в номери без номеру від тебе. А вдруг люди, ну хтось не прийде один, хтось на концерт і не побачить твій талант. Я хочу, щоб він показав номер біля цілодобового ларка. Будь ласка, Сашенька. Давайте поаплодуємо. Саша Степаненко, Дмитро Голубів, їм на 269 років. Так, добрий день. Дайте мені, пожалуйста, каву. Зробіть мені каву, да, каву. Зробіть. Що ти, пес, каву береш, да? Чи ж каву з тобою поп'єм? Ти я на двох каву поп'єм. Це какао мені і це і пачечку сигарет дайте. А чи і покурим? Покурим з тобою. Каву поп'ємо і покурим. Це і великий чупа-чупс мені. І па! Ні. Все, друзі, таке, Труденко, дякуємо. Знаєш, що саме Саш цікаве, просто дивіться, а прикиньте, людина десь от там йде, не знає, що тут відбувається, і він каже, так після тої води люди гавкати починають. А
Шановне панство, ми хочемо вам сказати, що сьогоднішня ваша участь в концерті – це підтримка 18-ї бригади, 18-ї слов'янської бригади НГУ. Саме їм на пікап ми дозбируємо. Вчора і позавчора в нас майже 120 тисяч. Це виходить, якщо ми сьогодні дожмемо 1030, 35, 36, у нас буде пікап. І ми подякуємо їм і подякуємо вам за те, що ви є. І це буде не просто відпочинок, ще й хороша справа. Ми дякуємо вам. Слава нашим воїнам. Слава Україні! Героям слава! Чекаємо вас усіх, 19.30. Квитки є тут, цієї чарівної пані. Я вам скажу, вам можна Барбі грати. Да. А вам другу Барбі. Запрошуємо вас сьогодні великий весняний гумористичний концерт «Лія сніху» команди «Вінницький». Наш формат «Відпочиваємо разом» у великій двохгодинній розважальній концертній програмі сьогодні 19.30 Палац культури імені Шевченка. Квиточки продаються. Завтра для вас співає талановита співачка Світлана Весна, 22-го народна артистка України, легенда української сцени, душа української пісні Оксана Білозір. Сольним концертом пісні «Народжені Україною» в супроводі інструментального гурту «Фест». А сьогодні Ліга сміху, великий весняний, благодійний гумористичний концерт кращої команди «Вінницький». Наш формат відпочиваємо разом сьогодні о 19.30. Квиточки продаються. Вони об'єднались задля однієї мети, яка у серці кожного українця. Фронтмени команд «Відпочиваємо разом», «Наш формат» та «Вінницький» об'єднані задля підтримки ЗСУ. 16 квітня Палац культури. Благодійно-патріотичний концерт у Трускавці. Початок о 19.30. Квитки в касирі Палацу культури та на Каравас.ком. Сміємось, отже не здаємось. Живий звук! Нагадую, що сьогодні о 19.30 запрошуємо Палац культури Шевченка на двохгодинну гумористичну програму «Ліга сміху» на звестя Вінницький. Наш формат відпочиваємо разом великий весняний концерт. Продюсерський центр «6 секунд» в рамках благодійного всеукраїнського туру на підтримку ЗСУ презентує улюблений